Вітаю, з вами Шах і мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо політичну ситуацію у Сполучених Штатах Америки. З нами політичний експерт Віктор Пашков. Віктор Пашков – політичний експерт. Закінчив соціально-гуманітарний факультет Дніпровського національного університету. Кандидат політичних наук. Досліджує становлення політичних інститутів в Україні. Автор майже 30 наукових праць. Одружений, виховує доньку. Хобі – книги, футбол. Вікторе, радий вітати вас у нашій студії. Ну, мабуть, почнемо з теоретичної частини, тобто питання до вас скоріше не до як політолога у чистому такому вигляді, а як до науковця. В Америці дві основні партії – це демократи, демократична партія Сполучених Штатів, республіканська партія Сполучених Штатів. В чому їх принципова різниця? Доброго дня, пане Андрій, доброго дня, шановні телеглядачі. Слід зазначити, що у теоретичному сенсі різниця між цими двома головними американськими силами полягає, перш за все, у ідеологічному спектрі. Республіканці, якщо так взяти їх на шкалу, да, ідеологічних партійно-ідеологічного спектру, це правоцентристи, да, консервативні, неоконсервативні сили. Демократи – це лівоцентристи, відповідно, дещо зміщені у них акценти. Республіканці традиційно виступають за ринкову економіку, послаблення соціальних обов'язків держави щодо населення, зменшення соціальних виплат, зростання виплат щодо оборони, то щодо стимулювання великих корпорацій і, відповідно, зменшення податків саме для заможних прошарків населення. Щодо демократів, то тут фактично ця піраміда ідеологічна перевертається. Ми бачимо, це прихильність до зростання соціальних витрат, більш доступна освіта, більш доступна медицина для бідних прошарків населення, особливо для етнічних, релігійних меншин, да, в Сполучених Штатах Америки. Расових, да, латиноамериканські меншини, азіатські, а також збільшення податків для великих корпорацій, які є прихильниками і головними спонсорами республіканців, щоб за рахунок збільшення цієї податкової бази, оскільки великі корпорації тримають ледь не 60% американського ВВП, забезпечити фінансування соціальних витрат. І, відповідно, зменшення тягаря для бідних населення, різні соціальні пільги, різні податкові пільги для отримання освіти тощо. Тому от виходить, що ці партії, так мовити, це брати-близнюки, але у них ідеологічні спектри повністю перевернуті. Так, якщо ми дивимося на антагоністи, фактично. Да. Вікторе, ну от ви сказали, що республіканці – це підтримка великого бізнесу, це оборона, це зменшення податків для великих корпорацій. Навпаки, демократи – це виплата цих соціальних якихось податків, стимулювання малого, середнього бізнесу, таке інше. Але останні роки при владі в Америці знаходиться республіканська адміністрація. З того, що ви сказали, так випливає, що фактично електоральної бази, тобто підтримки у республіканців, фактично, ну, там 1-2% має бути. Оскільки, ну, ми знаємо, великі корпорації, це все ж таки не всі Сполучені Штати. От чому, скажімо так, американці голосують в тому числі подекуди навіть більшість за республіканців? От ваша точка зору. Дивіться, поділ на демократів і республіканців – це ж не лише партійне поле, це погляд навіть світоглядів. Це ж не СРСР, да, якщо ти належиш до робітничого селянського класу, ти маєш голосувати за комуністичну партію. Тому цей поділ склався дуже давно. Він ще і за географію, тобто певні штати традиційно голосують за республіканських кандидатів, певні штати за демократичних. Тобто і навіть соціальний доход не впливає. Але ж не слід забувати, що наразі перебувала при владі не лише республіканська адміністрація, але республіканська адміністрація, перш за все, Дональда Трампа. Трамп же не є класичним республіканцем. Його важко взагалі назвати республіканцем за своїми поглядами. Ну, він, скоріше, такий навіть більш правий, скоріше, націоналіст. Він, да, навіть не сміється. Це, скоріше, якийсь такий анахронічний традиціоналізм. Чому за нього так багато голосують? Він спекулює, він грає, він уловлює ці тренди американської глибинки. Тобто там, де невеликі містечка, сільське населення,
І саме там його основна підтримка. Він грає на класичних американських цінностях ще 19 століття. Сім'я, патріотизм, захист, економічний захист Сполучених Штатів Америки, від іншого, в тому числі навіть певні нотки ізоляції. Тобто це 19 століття, от його погляди. І зараз от... Чому специфіка Трампа? Що він же навіть балотуючи в 16-му році, він заручився, він уклав угоду з босами республіканців. У них не було сильного власного кандидату з партійної еліти, який би мог протистояти Хіларі Клінтон. Тому він уклав угоду, що у нього є медіа, у нього є велика популярність, у нього є цікава програма для якраз глибинки американської. Тобто вже навіть тоді він свої 30% міг спокійно, як і зараз, ядро втримати. А в обмін на це багато республіканських функціонерів отримали посаду в його адміністрації після перемоги. Це був, ну, шлюб за розрахунком. Він отримав посаду президента і балотування від однієї з провідних партій. Вони отримали доступ до владних посад. Угу. Знову ж таки, таке теоретичне питання. І ми перейдемо безпосередньо до тих подій, які, мабуть, останні дні обговорюють у всьому світі. Загальна характеристика ваша як політолога, як науковця виборчої системи Сполучених Штатів Америки. Щодо от президентської кампанії, думаю, ні, можна загалом, загальна характеристика, тобто, чи є вона, як дехто говорить, архаїчною, чи навпаки вона прогресивною є, чи вона є абсолютно демократичною, от в такому ключі. Вона, скоріше, є архаїчною, але те, що її робить демократичною, там встановлені дуже багато цікавих запобіжників, яких немає в інших країнах. Перш за все, вона сформувалася наприкінці 18 століття, якщо ми говоримо про президентські вибори, і з тих пір фактично не змінювалася. Там була лише одна зміна, я про це сьогодні скажу. Що складається? Вибори президента є непрямими Сполученими Штатами. Люди спочатку голосують у кожному штаті окремо за одного з двох кандидатів, або республіканця, або демократа. І вони голосують, їхні голоси розподіляються не прямо серед кандидатів, а серед президента обирає колегія виборщиків. В неї входить 538 виборщиків. Це фактично сума, звідки це береться сума? Це 438 цифра, кількість депутатів у нижчій палаті, палата представників, і 100 сенаторів. Сенат, верхня палата. Там було 435, 100 сенаторів і 3 від Вашингтону. Оця кількість виборщиків, 538, звідси вони пропорційно розділяються між штатами за населенням. Наприклад, найменші штати, Делавер, це рідний штат Байдена, має 3, Аляска 2 виборщика, а найбільш густонаселена Каліфорнія аж 55. І під час виборів, в день виборів, в кожному штаті люди голосують, і той кандидат, який отримає більшість у цьому штаті, отримує всіх виборів від цього штату. Це от не досить демократично, але чому це закладалося? Перемогти може, ну, чисто математично, лише той кандидат, який здобуде перемогу у більшості штатів. У цьому була сенс, що не лише більшість населення має обрати, але й більшість штатів, щоб була легітимність, які США від початку були конфедерацією, потім федерацією. Тобто от єдність забезпечилась і на рівні штатів. Так, ну давайте перейдемо тоді до виборів, які вже відбулися у минулому, у 2020 році, щоб перейти до тих подій, в тому числі трагічних, які сталися буквально днями. Ваша загальна оцінка ходу цієї кампанії? Ну, дивіться, перш за все, вибори пройшли конкурентно і прозоро. Трамп, його команда намагалася засипати суди різними позовами, але вони носили... Ну, це вже не хід, це вже підсумки виборчої кампанії. Підсумки, так, але це... Сам хід, я маю на увазі, власне, до 3 листопада, до дня голосування. Була дуже жорстка конкуренція. Це ще стосується того, що є штати, як я вже казав, поділені на демократів та республіканських прихильників, але є так звані штаби, які постійно... Вагаються. І їхня кількість на кожних виборах різна. Коли переможець більш-менш вже очевидно серед настроїв суспільних, то їх мінімум там. У 2016 році було лише 2 штати, які вагалися, і там було незрозуміло, до кого буде більшість, відповідно, хто забере всіх виборщиків в цьому штаті. А у цих виборах таких штатів було аж 8. І в 6 з них переміг Трамп. Але перемоги там були, ну, дуже невеликі, від 2 до 5%. Тобто це незначна перевага. З іншого боку, Байден набрав понад 300 мільйонів, господі, понад 150 мільйонів голосів, ні, понад 70 мільйонів голосів, це вперше в історії. Понад 80. Понад 70, це вперше так. В історії. І у підсумку переміг 306 голосів виборщиків проти там 232 у Трампа. Тому, тобто, підтримка Байдена щодо от кількості по штатам, вона, ну, вагома. А от щодо підтримки
електоральний, то проблема в тому, що Трамп здобув десь 58% всіх голосів, да, тих, хто проголосував, але ж прихильники Дональда Трампа, вони дуже мобілізовані, тобто, і вони дуже агресивні. Тобто, от він зберігає своє ядро, яка вірна йому, вірить та в його риторику понад усе. І це дуже велика проблема для майбутнього вже політичного процесу, та й навіть для встановлення виборів, результатів виборів у Сполучених Штатах Америки. Ну, тут є ситуація, про яку ви сказали, чи вірно, до певної міри говорити про розділені так звані Штати Америки, про те, що говорять зараз, чи це абсолютно такий фейк, це відбувається кожної президентської кампанії? Ну, дивіться, скоріше за все, це можна так говорити, оскільки гострота саме ідеологічна протистояння і особисто, вона була надзвичайною. Тобто, на попередніх кампаніях були приклади, коли теж також результати були неоднозначні, все вирішив навіть там у 2000-х роках на початку суд або перерахунок у конкретних штатах. Ми пам'ятаємо штат Флорида, да, це 2000-й рік. Да. Але ж зараз, в принципі, інша сторона – у нас в підсвідомому рівні не визнає свої поразки. Так, є офіційні формальні процедури, так, вони програли, але їхня позиція така, що ми не визнаємо свою поразку, там, можна прикриватися різними риторичними формулами, там, нам вкрали, фальсифікації, але питання дещо інше, вони просто не можуть змиритися, да, з втратою влади, і тому надалі це буде лише наростати протистояння. Але ж, розумієте, політична еліта в США, вона доволі єдиний, да, моноліт представляє, хоча й розділена на два табори. І проблема зараз ідеологічного протистояння, що в ньому втягнуті республіканці. Три четверті рейтингу республіканської партії США сьогодні – це рейтинг Трампа. От вони прив'язані до нього дуже великим кам'янем. І вони б з великою радістю від нього позбавилися, бо, да, знайшли б собі іншого. Але враховуючи те, що прихильники республіканців і Трампа орієнтуються особисто на Трамп, а не на партійний бренд, у цьому і виникає питання загострення, тому що Трамп буде грати на загострення ставок, хоча б тому, що великі кризи або велике протистояння допоможуть йому позбутися у кримінальних справ вже після відходу від влади, а вони будуть. Тому що у численних мемуарах чиновники Білого Дому стверджують, що він керував свою посаду, да, США як власною вотчиною. Да, але це суперечить всім, скажімо так, правилам, які існували в США щодо посади президента. Тому там буде багато зловживань, скоріш за все, виявлено. І тому його очікують великі судові розборки. Тому зараз, підвищуючи градус постояння, він може виторгувати собі, скажімо, імунітет. Неформально. Йому просто пообіцяють не чіпати його, чи принаймні його близьке оточення. Угу. Так, власне, відбулось 3 листопада, день голосування. Сам підрахунок голосів, як тривав цей процес? Зокрема, діючий президент Трамп говорив про масштабні фальсифікації. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою діючого президента? Це було, скоріше, стратегія затягнути встановлення результатів за часом. І, можливо, десь намагатися здобути перемогу у Штатах, які коливалися, оскільки там десь тиждень після встановлення, після дати виборів, да, була ще проблема встановити результати у цих Штатах, які коливалися у 8. І там було незрозуміло, тому що там кожне півдня змінювалися показники, то Трамп доганяв, то він обганяв, то Байден обганяв. Тому чіплялося за це. А судові справи були лише елементом, щоб затягнути час. Схід був встановлений дуже тяжким, як для Сполучених Штатів. Зазвичай у них за 5-7 днів вже відомий результат, всі погоджуються. На минулих навіть виборах 2016 року, буквально за кілька годин після закриття дільниць, Хіллері зрозуміло, що вона програла. Да. Але тут свідомо, плюс я вважаю, був особистий чинник Трампа, він не міг змиритися з поразкою, він так багато критикував і кепкував на початку кампанії з Байдена, що він там і сонливий, Джо, і інші викрутався, що куди йому до нього, а виявилося, що він програв, причому вже за підсумками результатів, програв майже без варіантів зачепитися за пристойний результат. Так, майже 100 виборчиків фактично. А от, до речі, сама передача влади. У США вона є досить формальною, хоча процедура дуже складна. Знову ж таки, продовжуючи цю тему з підрахунком голосів, чому вона от зараз стала такою скандальною? Саме ці місяці, і листопад, і грудень, і вже січень місяць.
Ну, дивіться, якщо вже діяти за формальними процедурами, які в США, до речі, передача влади від одного президентської адміністрації до іншого, вони досить неформалізовані. Немає багато підзаконних актів, які б чітко регулювали, коли чому. Всі розуміють, що має за чим відбуватися, але чіткого там регламенту і покарання, санкцій не існує. Ну, мабуть, це пов'язано в тому числі з англосаксонською системою права, де все-таки традиції дуже багато важать, навіть більш ніж якісь прописані моменти. Так, традиції, тому що навіть попри поразку, якщо це були кандидати від різних партій, всі більш-менш мирно і спокійно жали одне одному руки, вітали і передавали владу. Тут дещо інший випадок. До того ж, це затягування часу і плутанина бюрократична, коли, ну, адміністрація Трампа, ну, явно не поспішає віддавати владу навіть за формальними там якимись ознаками, там перехідна адміністрація, доступ до певних кабінетів. Я думаю, цей час вони використовують, їх от було майже 2,5 місяці після поразки на виборах, як такої, вирішити власні та політичні та бізнесові справи. Трамп вже наприкінці грудня помилував своїми указами частину тих, хто йому допомагав в 16-му році, політтехнологів і чиновників, які потім притягалися до відповідальності. Для України, мабуть, найбільш таке знакове ім'я Манафорта. Да. Ну, навіть писалося, що Трамп розглядав питання помилування сам себе. І членів сім'ї. Я думаю, для наших глядачів, хто такий Манафорт? Це був голова виборчого штабу Трампа, але до того, як він почав в 16-му році працювати з Трампом, він тривалий час, майже 10 років, співпрацював з партією регіонів та адміністрацією Януковича в різних іпостасях, як політтехнолог. Угу. То він був дуже сильно пов'язаний з цим, і це потім гикнулося Трампу під час виборчої кампанії 16-го року дуже сильно, тому що, ну, фактично виявилося, що він працював Манафорт на, ну, за демократичними мірками вже на той час, на злочинний авторитарний режим, як тоді вважалося, угу, вже на Заході, угу, Сергія Януковича повалили. Тому це було, ну, такий негарний слід, плюс до цього пов'язали російський слід, да, на виборах через Манафорта, бо Манафорт працював із російськими олігархами. Але от, я думаю, використовується це саме для вирішення власних питань і певних торгів, да, якщо ми там трохи прискоримося, ви там закриєте очі на щось інше, да, нова влада не будете прислідувати. Я думаю, максимум, що він може вирішити власні справи за рахунок власних повноважень, а домовитися щодо власних там неприслідування, я думаю, буде проблематично. А в чому от Трамп вирішив так діяти спочатку через суди штатів, потім через Верховний суд США, потім намагався якось саботувати оцей процес оголошення виборщиками власне своїх вподобань, да, ті, які, тобто виголошення того, що, за що проголосували виборці Сполучених Штатів. Чому він так діяв? Я думаю, це особисте несприйняття і намагання просто зашкодити. Він все одно втратить владу 20 січня. Ну, навіть формально, да, в США довольники правова, да, держава, які поважають право, просто 20 січня він втратить всі будь-які формальні повноваження, і жодна державна відомство чи служба більше не буде виконувати його вказівок, указів тощо. Тобто це лише, от, я думаю, особистий чинник. Так, ну, переходимо до, мабуть, ключової події у всьому цьому процесі. Це 6 січня і, власне, оголошення обома палатами Конгресу і, власне, спікером Сенату, яким є віце-президент в адміністрації Трампа Майком Пенсом, остаточних результатів виборів. Чому це стало такою кульмінацією і призвело в результаті до тих подій, про які ми трохи от зараз поговоримо? Ну, по-перше, це вони, Трамп намагався завалити раніше. 14 грудня збиралася оця колегія виборчиків, яка мала просто формально узаконити, да, рішення за підсумком виборів у листопаді. Там також були судові позови, але не такі радикальні. І потім вони були. Це фактично, от 6 січня – остання формальна дата, яка передує вступу до посаду нового президента. До речі, ну, це, якщо вже так взяти по сенсу, це взагалі формальність. Це не обов'язково, це на Конгрес мав би бути затвердити, да, за законом результати виборів. Від цього би Байден все одно ж не, ну, не перестав би бути новообраним президентом. Але я думаю, це така була дата, яка була обрана для прихильниками Трампа, для того, щоб от максимально, да, нанести удар. То всі ж розуміли, що захоплення Капітолію не дасть ніякого, не те, що позитивного, навіть бажаного результату, окрім, ну, картинки незрозумілих людей, які гуляють по представницькому органу Сполучених Штатів Америки, непонятно в чому одягнені.
Так, ну ці фотографії відомі. І давайте безпосередньо про штурм Капітолію, будівлі Капітолію, де зібралися дві палати американського парламенту, які оголошували. От, власне, хронологія подій, чому це взагалі стало можливим. Це вперше почне ще з початку 19 століття, але тоді Капітолію штурмували англійці. Так, зараз англійці змінили, власні, американці. Мітинг був запланований, ну, до цього, ну, про це було відомо, саме адміністрація Трампа організовувала привіз людей, да, з власних сторонників, кого можна було мобілізувати. І я думаю, це була свідома провокація, щоб захопити, щоб не дати от формально навіть Пенсу, тому що навіть дивиться, Пенс, як спікер Сенату, да, він був готовий, ну, він прибув, щоб оголосити результати. Він не те, що змирився, він це, ну, сприйняв як дань. Пенс є якраз класичним республіканцем, функціонером. У нього є політична кар'єра, він може балотуватися у Сенат. І якраз було обраний момент, да, щоб простимулювати, да, натовп цю емоційною риторикою, піти на штурм Капітолію. Лише от для такої картинки, щоб зірвати сам момент. Потім вже вони зібралися все одно, через певний час і оголосили. І тому спочатку ж Трамп взагалі робив вигляд, що він там не до цього. І лише коли... Хоча він виступав на цьому мітингу. Так. Да. Потім якби пішов з нього, і потім вони пішли на штурм. Да. І лише коли дуже швидко, там протягом години-півтора, і верхівка республіканської партії дуже чітко відмежувалася від цього, Трамп був змушений, ну, він фактично залишився один на один, да, його змусили зробити заяву, що ці люди, ну, цим людям, своїм прихильникам, щоб вони пішли додому. І потім вже Трамп підписав указ, і інші чиновники, що спецпризначенці ФБР та Національної гвардії, очистили Капітолій. Але це якраз оце, ну, це банальна хуліганська провокація. Подивитися на реакцію навіть не скільки демократів, скільки власних функціонерів, як вони відреагують. Чи є підтримка серед республіканських босів щодо ідеї от Трампа у такий спосіб? Так, ну а загалом, кому були вигідні ці події? Чи був, чи бачив себе Трамп, як ви бачите це з самого початку, російською мовою, вигодополучателем з цього всього процесу? Я думаю, так. От він фактично був єдиним бенефіціарієм цієї акції. Тому що він отримував не лише там гарну картинку для себе, да, своє марнославство, але й максимальну мобілізацію власних прихильників. Тобто це можна легко потім конвертувати в щось інше. І розказувати, що ми вже змогли один раз взяти Капітолій, візьмемо наступного вже на виборах. Трамп вже не скриває, що хоче балотуватися через 4 роки знову. Це питання, чи дозволять йому. Ну, це питання найближчих днів. Ми будемо бачити, як там буде з процедурою імпічменту, таке інше. Так що, інший ефект, так, що змігши організувати навіть там в кулуарах, да, поштовхнути людей до цього, він тепер може торгуватися, що він може повторювати такі акції, тобто створювати свідомо безлади у Вашингтоні, формально заперечуючи, що він там причетний, ну, знову таки, в обмін на послаблення тиску з боку, на нього з боку нової влади, тому що, ну, там буде багато судових переслідувань, перш за все, щодо бізнесу Трампа та несплати податків. Там, зрозуміло, там будуть шукати перш за все. Так, ну, зрозуміло, в принципі, що Трампу вигідно залишатися у великій політиці. Да. Так. Але чи зможе після всіх цих подій, і ми знову ж таки будемо бачити, що там буде з імпічментом, чи буде у нього змога взагалі залишитись у політиці? Шанс буде, але дуже невеликий. Проблема в тому, що навіть штурм Капітолію показав, що він залишився сам на сам зі своїми проблемами. Більшість республіканців не хочуть, ну, себе, скажімо так, впрягати в ці процеси і захищати Трампа. Їм це не до чого. Навіть той же Майк Помпео, да, держсекретар, який йде з посади, він планує балотуватися до Сенату. Навряд чи йому потрібно імідж того, хто там приймав участь, чи був хоча б опосередковано дотичний до захоплення Капітолію. Тому от республіканська еліта, да, партійна, вона буде намагатися максимально відмежуватися від Трампа, змістити його якраз таки навіть у політичному, да, інформаційному полі на маргінез, да, на обочину. І до того ж, їм навіть нам буде на руку, якщо не цинічно для них звучить, навіть їхній програш на виборах до Конгресу, в Палату представників та Сенату. Тобто вони все це намагатимуться повісити на Трампа
І, відповідно, вийти вже на нові перспективи без нього, на новий вибір. Ну, а загалом, ну, чи є у республіканців, чи в майбутньому можливий такий харизматичний лідер, оскільки на початку нашої розмови ви сказали, що фактично три чверті, тобто близько 75% тих, хто голосує за республіканців, асоціюють себе саме з Трампом. Чи будуть вони шукати таку фігуру? Обов'язково будуть. Те, що я сказав, це ж і на головна проблема. Їхній рейтинг кам'ям лежить на Трампі. Тобто, ну, вони можуть його спихувати, а у нього є аргумент, що, ну, без мене ви теж, ну, вам нічого не світить на наступних виборах. Там. Ви все одно програєте, взявши лише свій там стабільний відсоток. Тому пошук нового лідера буде йти, тим більше, що якщо ми говоримо вже про американський контекст, Джо Байден, він дуже у преклонному возрасті обрався на посаду, тому через 4 роки йому буде ще більше, да, років. Ну, це тому, математика, звичайно, так. Тому якраз таки у республіканців буде явний шанс поборотися за цю посаду, і вони будуть шукати молодого лідера. Когось сенаторів чи перспективних конгресменів, який би, ну, міг позмагатися з харизмою, з Трампом спочатку за домінування всередині республіканського табору, а вже потім із демократом, скільки раз молодий та старий, молодий республіканський старибан буде дуже гарною, ну, для них картинкою для повернення до влади. Так, ну, кінцева подія всього цього процесу – це інаугурація обраного президента Джо Байдена. Да, власне, як іде підготовка до цього процесу, як це буде проводитись, що, власне, ми побачимо 20 січня? В цьому році, да, в цей час, оскільки через епідемію, да, ковіду, який Сполучені Штати Америки дуже сильно вирує, вона буде не традиційного формату, вона буде дуже урізаною. Там буде лише 1500 запрошених гостей, і це відсотків 80 з них це буде саме власні, ну, власна партійна та політична еліта Сполучених Штатів Америки, і лише там відсотків 20, тобто 2-3 сотні це буде іноземні гості, яких запросить команда Байдена. Це не буде параду того масового, який передує інаугурації. Ну, все буде стандартно, але от залишається лише проблема, чи дотримується Трамп цього етикету зустрічі у Білому домі на початку інаугурації і потім проїзду до Конгресу, щоб передати владу, щоб побачити присягу. Я дуже сумніваюся, що Трамп дотримається цього. Скоріш за все, він або проігнорує, або виконує першу частину, зустріне, а вже потім нікуди не піде, тому що для нього це особисто дуже боляче буде дивитися. Так, ну і, власне, ми можемо на сам кінець нашої розмови сказати, 20 січня – це остаточно демократична адміністрація входить до Білого Дому. Як це буде? Безперечно, вони отримують всі ключі, всі сервери, всі доступи, да, і офіційні повноваження. Ну, далі вже буде, ну, питання лише 2 тижнів, щоб вони повністю ожилися в цих адаптувалися в цих приміщеннях і війшли в курс справ, тому що блокуючи цю передачу владу, там вже не передає справи, тобто чиновникам, яких Байден підібрав під певні посади або опції, їм складно війти зразу в колію, оскільки вони не мають навіть не аналітичної. Але формально це все вже відбудеться 20 січня. 20 січня. Вікторе, дякую вам за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з політичним експертом Віктором Пашковим. На все добре.